Оглядову екскурсію для дітей вимушених переселенців та їх родин провели в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Гості міста мали змогу ознайомитися з стародавньою українською культурою, побутом та архітектурою. Тетяна приїхала з Харкова. Щоб відволіктись від сьогоднішніх тривожних подій, прийшла з дітьми на екскурсію. Вже вирішили розвіятися, щоб наші дітки відпочили, відвлеклися від цих новостей, від всяких страшних цих дій. От, і, ну, посмотреть ваш красивий замок, міста ці. От, немножко відвлечся і щоб більш спокійно обстановку розрядити. Після екскурсії для учасників заходу підготували виставу «Бонжур Катрусю» у виконанні Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка». Я думаю, що всім діткам, їх батькам, і мамам буде цікаво дізнатися про історію нашого краю. Ну і ми покажемо їм виставу таку добру, хорошу, щоб підняти їм трошки настрій, трошки, щоб вони відчули якесь тепло від нас, яке ми хочемо їм подарувати. Ну і, звісно, як всі вистави у нас в театрі «Ляльок», вони дуже повчальні. Тобто я сподіваюся, що ми чомусь їх і навчимо. До арт-терапії, в рамках якої провели сьогоднішнє дійство, долучаються багато закладів культури. Вони проводять низку заходів, направлених на адаптацію дітей вимушених переселенців. Основна увага всіх цих заходів спрямована якраз на те, щоб дійсно відволікти сім'ї, які переїхали з території бойових дій, десь психологічно налаштувати їх на позитив. Тому і сьогоднішня акція, всі акції, які проходять у нас у музеї, це майстер-класи, виставкові проекти, благодійні акції, які спрямовані на підтримку Збройних сил України, все це робиться з метою своєрідної, я би так сказав, ці наші заходи – це є своєрідні кулі у відповідь на агресію Російської Федерації, мистецькі кулі. Подібні заходи, націлені на моральну підтримку дітей, планують проводити і надалі.